Українці, виконайте свій обов'язок перед пам'яттю наших прабатьків. 25 листопада, в суботу, кожен українець має вшанувати померлих від голоду, дорослих і дітей, 90 років тому. І не лише. День пам'яті жертв Голодоморів – щорічний національний пам'ятний день в Україні, започаткований указом Леоніда Кучми у 1998 році і припадає на 4 суботу листопада. Ми маємо пам'ятати про жертв усіх трьох голодоморів, які були у 1921, 23, 32, 33, 46 та 47 роках. Також ми маємо пам'ятати, що всі голодомори були штучними, створені комунізованим руським міром. Тобто це геноцид нашого українського народу в мирні часи. Скільки українців померло в їх результаті, точно сказати не може ніхто, але їх були мільйони. У Всесвітній продовольчій програмі ООН заявили, що наразі в період війни 20% українських родин знову потребують харчів. Мова йде про тих, хто знаходиться в зоні активних бойових дій та під окупацією. Тому, українці, вшануємо пам'ять тих, хто помер голодною смертю. Покладіть квіти до меморіалів жертв Голодомору та запаліть свічу пам'яті у своєму домі о 16-й годині цієї суботи.